Робота на місці аварії зазвичай непроста і досить нервова у силу своєї специфіки. У людей неприємності можуть бути травмовані, не кажучи вже про фатальні наслідки. Та от 25 грудня минулого року, на перший погляд, рядова ДТП без постраждалих на бульварі Дружби народів у Києві перетворилась для нашої знімальної групи на справжнє дикунство. Вам хтось перешкоджає? Ну, усі люди в чорному тільки що заважали моєму оператору, коли я стукала. Так от, нарешті прокурори визнали поведінку цього чоловіка перешкоджанням законній професійній діяльності журналістів «Магнолії ТВ». Столична місцева прокуратура завершила досудове розслідування стосовно киянина, який видер мікрофон з рук нашої журналістки Анастасії Березій і викинув його з мосту. На даний час обвинувальний акт скеровано до Печерського районного суду міста Києва для розгляду по суті.